Що ж, всім привіт! Рада всіх вітати на воркшопі «Ефективна реалізація комунікації з RESTful API у Flutter додатках». Нещодавно я провела цей воркшоп на конференції Flutter Inference у Стокгольмі. І, до речі, конференція вийшла чудово, і там було багато цікавого і корисного, і надихаючого матеріалу, тож раджу передивитись доступні відео. Вони є на YouTube, але, на жаль, воркшопи вони не записували. Отже, я вирішила провести цей воркшоп сьогодні для вас вживу українською. Але перш ніж зануримось у код, розкажу про походження підходу, який я буду сьогодні демонструвати. Я працюю у британській фінтек-компанії Tide. І це є фінансова платформа для маленьких і середніх бізнесів з доволі великою базою користувачів. Ми нещодавно відмітили досягнення 10% долі ринку в Британії, що складає близько 500 000 бізнесів. І близько 2 років тому перед командою постав цікавий челендж. Ми мали 2 нативні додатки, і вони були побудовані виключно для місцевого ринку. А оскільки Tide вже переростав фазу стартапу і мав плани виходу на нові ринки, було прийнято рішення переписати продукт з нуля на Flutter, зробивши рішення більш універсальним, придатним до розширення і вже доповнити його функціями для нових ринків. І саме тоді вони запросили мене доєднатися до компанії, аби побудувати надійну архітектуру на початкових етапах цього проєкту. Так от, розкажу трохи про себе. Я пишу софт з 12-го року, закінчила ДНУ в Дніпрі. І з 14-го року, тобто вже десь майже 10 років, я фокусуюсь на створенні крос-платформених мобільних додатків. Спочатку на Xamarin, а тепер з 19-го року і на Flutter. Я є Google Developer експертом у Dart і Flutter, виступаю на міжнародних технічних конференціях, пишу навчальні статті по Flutter і зараз вже 2 роки обіймаю позицію Senior Staff Engineer в цій компанії Tide. Так от, 2 роки тому, під час початку цієї міграції з нативу на Flutter, у нас було багато викликів. Ми мали команду десь з 20 інженерів, яка згодом виросла вже до 50 флаттер-інженерів, і мали величезний проєкт, який треба було переписати в стислі терміни. Тому до того ж, ця міграція вона блокувала випуск нових фічей, що є критичним у динамічному ринку фінтек. Тож очі всієї компанії були на нашій команді, і терміни були критичними для нас. Отже, ситуація вимагала від нас бути максимально ефективними. І коли я кажу ефективними, насправді маю на увазі декілька конкретних речей. Перше – це писати якомога менше коду і отримувати якомога більше цінності від кожного рядка. Друге – це мінімізувати шанси на механічні і логічні помилки під час розробки. Третє – це мати консистентну кодову базу, щоб інженери з однієї підкоманди могли легко переходити до іншої і перемикатись між різними частинами проєкту і все одно лишатись продуктивними. І нарешті, четверте, ми хотіли мати рішення з помірною складністю, яке б лишалось придатним до масштабування і таким, що відносно легко підтримувати, незалежно від того, наскільки розростається наш проєкт. І зрозуміло, що ми мали застосовувати подібні принципи до усіх областей нашого проєкту, до всіх типових задач, таких як навігація, локалізація, стейт-менеджмент, дизайн-система і, звісно, реалізація комунікації з бекендом. Отже, про це будемо говорити сьогодні. І мета цього воркшопу – це розповісти про підхід, який ми розробили в команді,
який би задовольняв цим вимогам щодо ефективності і масштабованості. Тож, прошу мати це на увазі, коли побачите, що нам довелось додати деяку складність до рішення. Це мій GitHub, нік Фоксана. І перше, що б хотіла сказати, це те, що я описувала вже цей підхід у серії статей. Тут є посилання на мій медіум. І минулого року я випустила серію статей з 6 частин, присвячений детальному опису всього цього підходу. А також я зробила переклад на українську, яку опублікувала на DAO. Також в моєму гітхабі є посилання, за яким можна знайти всі ці матеріали. В серії цієї 6 частин зрозуміло, що ми не встигнемо сьогодні розглянути все, але я постараюсь показати ключові моменти, а також покажу декілька нових цікавинок. Я підготувала репозиторій на сьогодні. Ось цей Flutter Friends Networking Workshop. Тож, якщо збираєтесь повторювати за мною, то саме час склонувати цей репозиторій. Тут можна зручно скопіювати посилання. Якщо щось з Git-ом не так, то і просто можна завантажити zip. Тож, поки ви клонуєте репозиторій, я трошки розповім про його структуру. Перше, що бачимо, це папка API. Це простенький бекенд, написаний на Dart за допомогою фреймворку Dart Frog від Very Good Ventures. Дуже зручний інструмент, раджу почитати, якщо цікавитись цими задачами. Для сьогоднішнього воркшопу цей бекенд хоститься на Google Cloud, але API-папка також містить інструкції для самостійного запуску локально, якщо захочете попрацювати з ним пізніше. Фреймворк дуже простий в використанні і дуже легко підняти локальний інстанс цього бекенду за пару команд, які тут описані. Так. І інша папка в цьому репозиторії – це App Starter. Це Flutter-додаток, який ми сьогодні будемо оптимізувати. Тож, сподіваюсь, у вас було достатньо часу, аби спланувати цей репозиторій. І можете відкрити цю папку App Starter в свій улюблений IDE. Я вже відкрила його тут у Android Studio. І перша пара речей, які треба зробити перед запуском. Перше – це pubget. Так. А по-друге, я підготувала файл з інструкціями, з якого ми сьогодні будемо копіювати код, аби не витрачати час на друкування. І перша інструкція – це нам треба вказати base URL до нашого бекенду, який хоститься на цей час. Отже, інструкція каже піти в мій GitHub профіль і скопіювати лінку з біографії. Ось тут ця лінка. Так, і вставити її треба в файл base URL Dart. Структура проєкту тут має бути знайома тим, хто хоч раз пробував Flutter розробку. Маємо каталог lib. Далі в мене є папка API, і ось тут в client маємо файл base URL. Ось сюди цю лінку і вставляємо. Тепер можемо запустити додаток. І ви тут бачите
список івентів, які відбулися або відбуваються наприкінці цього року. Я додаток запустила на iOS-симуляторі. Також можна запускати на Android-симуляторі, на macOS Desktop і у веб. Також я маю папки з проєктами для Windows і Linux, але, на жаль, не мала змоги перевірити, чи воно працює, бо не маю потрібного девайсу. Тож, якщо будете запускати, дайте знати, чи дійсно працює. Отже, маємо перелік Flutter івентів, які відбуваються цієї осені і, можливо, в грудні. Вони відсортовані по даті. Спочатку маємо ті івенти, що вже було анонсовані і дата відома. Наприкінці маємо не анонсовані івенти, якось цей Flutter Global Summit, ніби обіцяли бути цієї зими, але досі ніякого анонсу не було. Ну і зайдемо в деталі якогось івенту. Бачимо тут назву, дату, картинку, якийсь опис. І бачимо тут локацію. Звертаю на це увагу, бо будемо далі в коді бачити, як це реалізовано. У Flutter and Friends це була конференція офлайн, тож маємо фізичну адресу. Наприклад, конференція Flutteristas, яка відбудеться в листопаді, буде проходити виключно онлайн, тож локацію тут маємо посилання на стрім. І ще один тип локації, який є у цих івентів, це гібридний варіант. Тоді ми тут бачимо і адресу, і посилання на стрім. Також хочу звернути увагу на ось цю частину сторінки. Бачимо «Visit this website for more information about the DevFest». Тобто тут конкретно вказано, що це DevFest. Якщо ми зайдемо, наприклад, у Firebase Festival, тут ми бачимо «More information about the conference» і ось тут хотіла показати, що ще маємо «About the Meetup». Тобто маємо три види івентів – конференції, Meetup і DevFest. Також переглянемо неанонсований івент «Flutter Global Summit». Тут маємо лише назву, картинку, дати, де маємо, локації не маємо, ну і посилання на сайт. Отже, тепер ми знайомі з вимогами до додатку. Подивимось на код. Мушу детально пройтись по коду, щоб потім було зрозуміло, де я що і навіщо міняю. Весь UI тут реалізовано у папці Presentation, туди ми сьогодні заглядати не будемо. Там доволі примітивний UI, без якогось state management. По суті, все, що треба знати, це що рано чи пізно, точніше, рано, при відкритті сторінки, вона прийде до цього класу Service Locator, який тут імітує простенький Dependency Injection. Візьме в нього інстанс ось цього репозиторію і викличе в нього методи getEvents для переліку або getEvent з ID-шником. Цей репозиторій знаходиться в папці Domain. І цій папці разом з папкою API ми сьогодні приділятимемо багато уваги. Давайте подивимось детально, що тут відбувається в getEvent. Він повертає future від класу event. Звертається до класу API, який цей репозиторій заінжектив собі в конструкторі. І викликає в нього метод getEvent. Цей метод getEvent повертає future від API response від API event. Цей API event є
Data Transfer Object аналогом тієї доменної моделі event. Цей API клас знаходиться в папці API. Ей. Зникли кнопки. Він отримує дані від get запиту до об'єкту Dio. І Dio – це популярний HTTP клієнт. Пакет Dio вже є серед залежностей мого проєкту. І потім з цими даними він викличе метод конструктор from.json у API response. Це є простим Dart-класом, generic, який містить одне поле data. По суті, є просто огорткою над даними, які присилає бекенд. І цей from.json викличе from.json у самого API event, у data transfer object event. І в цьому from.json відбудеться парсинг з JSON, і як бачите, він поки що реалізований вручну. Тобто тут ми вказуємо ключі та типи даних, які ми очікуємо. Тобто, ще раз, що відбувається. У Data Transfer Object мають префікс API і мають конструктор from.json. І API клас викликає ці конструктори з даними, які він отримує від Dio. І ми їх вручну парсимо в Dart об'єкти. Назад до репозиторію він отримає API модель, точніше response, в якого є поле data, якого буде типу API event. І викличе mapper toModel, який переганяє модель спілкування з бекендом до доменної моделі просто event. В мене цей mapper і аналогічні mapper для інших моделей реалізовані просто як екстеншени на API-класі. Насправді, такі екстеншени можуть бути реалізовані і як просто глобальні функції і як окремі класи. Це не є суттєвим для підходу, який буду показувати сьогодні. І, власне, те саме відбувається в методі getEvents. Він викликає якийсь метод в API класу, той повертає API response з лістом моделі API Event Summary. Тобто отримали респонс, взяли дату, що є лістом, і до кожного елементу цього ліста теж застосували власний маппер, аби перегнати API-модель в доменну. Отже, в поточному підході існує два види моделей. API-моделі для спілкування з бекендом і доменні моделі, якими оперує рівень бізнес-логіки та UI. І також існують мапери, що переганяють одна в іншу. І маємо API-клас, який повертає API-моделі. І маємо клас репозиторій, який ці моделі переганяє в доменні моделі. І популярні книжки по архітектурі вчать нас, що ми маємо мати окремі набори моделей для спілкування з бекендом, окремо для доменної логіки і, навіть, можливо, окремі моделі для рівня UI. Тож, подібна реалізація є доволі логічною і популярною. І тут, звісно, можна посперечатись про Clean Architecture і Single Responsibility, конкретно, де в мене зараз що розташовано. Але далі я покажу, як все це можна оптимізувати, виконавши половину з тих сутностей, тож, в принципі, неважливо, де що розташовано саме зараз. Отже, в цій реалізації є дві окремі можливості для суттєвої оптимізації і зменшення кількості коду без втрати функціоналу. Перше – це про моделі, а друга – це про реалізацію API-класів.
Зрозуміло, що це в мене доволі маленький проєкт, і це лише приклад. Тому оптимізації, що я покажу, можуть не виглядати достатньо суттєвими, аби взагалі цікавитись цим підходом. Бо в нас тут є проєкт з одним пакетом і, мабуть, десятком класів. Але уявіть, як сильно зміниться картина, якщо ми кажемо про проєкт з десятками пакетів або навіть сотнями. Бо, наприклад, в нашому проєкті, що ми пишемо в Tide, більше 300 пакетів. І ці дві оптимізації, які я сьогодні покажу, зекономили нам тонну часу і зусиль. Я вже в анонсі заспойлерила, що суть підходу полягатиме в активному використанні кодогенерації і таких пакетів, як FreeFT, JSON Serializable і Retrofit. Тож, почнімо з першої оптимізації, що стосується моделей. Подивимось на якусь доменну модель, наприклад, Event Summary. Я вже реалізувала її з пакетом FreeFT, або зекономити нам час. Але зупинюсь на тому, аби пояснити, чому я саме надаю перевагу реалізації моделей з FreeFT. Для порівняння я тут реалізувала plain old Dart objects, деякі з тих самих моделей, але за допомогою звичайних Dart-об'єктів, щоб продемонструвати різницю. От ми бачимо Event Summary Plain Old Dart Object, який має лише перелік полів і конструктор, яких їх приймає в значення в параметри. Я написала декілька тестів, аби продемонструвати проблему. Одразу всі запущу. Ось перший тест. Він створює два об'єкти Event Summary з абсолютно ідентичними значеннями полів. І потім порівнює, що перший об'єкт дорівнює другому об'єкту. І це, в принципі, очікувано, коли ми передали всі ті самі значення всіх полів. Але цей тест фейлиться. І фейлиться він тому, що аби об'єкти вважались дорівними, вони об'єкти в Dart порівнюються за посиланням. Тому якщо два об'єкти мають різні адреси в пам'яті, це різні об'єкти. Аби це виправити і порівняння відбувалось по значенню полів, об'єкт має перевизначати метод equals. До того ж, наш тест впав з ось такою не дуже інформативною помилкою. Не можемо знати, власне, яке поле відрізнялось від очікуваного значення. Другий тест, який я тут маю, аналогічний. Тут я створюю то ми працювали з об'єктом Event Summary. Тут я створюю об'єкт Event, Plain Dart, Old Object. І, в принципі, роблю те саме. Створюю два об'єкти з однаковими властивостями і порівнюю їх. Але цей тест вже проходиться. І це проходиться. Це завдяки тому, що в цьому об'єкті я, по-перше, перевизначила метод toString, аби можна було одразу побачити значення полів. Але найголовніше, я перевизначила цей оператор equals і порівнюю кожне з полей цього класу. І саме завдяки цьому цей тест проходиться. Але маю тут ще цікавий тест. Цей самий об'єкт, event, plain dart, plain old dart object. Цей клас має метод copyViz. І я створюю інстанс цього об'єкту, а потім з нього створюю новий інстанс і кажу, будь ласка, заміни значення поля веб-сайт на null. Бачимо, що до цього він мав якесь значення.
І ось ця реалізація методу CopyViz є доволі типовою. Тобто всі параметри є не required, nullable, і якщо передали якесь значення, ми його використаємо, інакше збережемо попереднє значення. І зрозуміло, що коли я передаю веб-сайт як null, насправді значення не оновлюється. І в цей expect, де веб-сайт is null, він падає. Я реалізувала аналогічний тест, але використала інший метод. Тобто ось як насправді мав би виглядати метод CopyViz, щоб можна було поля заміняти на nullable. Тобто всі nullable поля мали б мати якесь дефолтне значення. І тоді, якщо ми передали null, він явно заміняє ось це дефолтне значення. Тому ось цей тест, де я використовую такий CopyViz nullable, насправді проходиться. Окрім зазначених проблем з тим, що мені довелось вручну перевизначити метод toString equals, і ще є CopyViz з такими дефолтними значеннями, ще є інші аспекти, які не вирішуються при використанні таких простих класів. Наприклад, от нам пощастило ще, що клас event не має списків, бо якби він мав property з типом list, і я його порівняла ось так просто через equals, знову ж таки він би був порівняний за посиланням, а зрозуміло, що мене цікавить саме зміст цих списків, тож треба насправді використовувати deep collection comparison. І тому я всі доменні моделі вже реалізувала з FREEST. Маємо об'єкт event summary. І, наприклад, якщо далі пролистати цей файл з тестами, маю тут іншу групу, в якій вже використовуються FREEST моделі. Знову ж таки, створюю два об'єкти event summary з однаковими полями, і цей тест проходиться, коли я порівнюю ці два об'єкти. І також використання методу CopyViz з null дає нам очікуваний результат. І поле веб-сайт стає null. Цей тест також проходиться. І FREEST до того ж вирішує проблему з порівнянням списків. Тож, я сподіваюся, демонстрація була переконливою на користь того, аби завжди використовувати FREEST пакет замість реалізації простими Dart-класами. І давайте тепер подивимось, як саме це робиться. Перед тим, як оголошувати будь-яку FREEST-модель, я додала залежність build-runner до pubspec.yaml в dev-dependency і FREEST в dev-dependency, а також FREEST annotation в просто dependency. Так от, щоб оголосити FREEST модель, маємо, по-перше, використати анотацію FREEST, по-друге, оголосити, що цей файл має ще один файл як part з ось таким суфіксом .freest.dart. Насправді, до цього синтаксису просто треба звикнути. Все, що тут відбувається, ми оголошуємо конструктор і оголошуємо набір параметрів цього конструктора, які після запуску коду, генерації коду стануть філдами цього класу EventSummary. Вперше, коли ви тільки напишете такий код, зрозуміло, що компілятор буде лаятись на помилки, бо цього part файлу нема, цього міксіну нема. Я вже запускала генерацію коду на цьому проєкті, тому проблеми в мене такої нема, але аби її запустити, маємо команду dart run buildrunner build delete conflicting outputs. Запустимо цю команду.
Так, і в результаті виконання цієї команди ми отримали файл .frist.dart. І він містить весь той код, що я раніше писала роками. Тут ми маємо і toString зі схожою реалізацією, і оператор equals, і хеш-код. А також, здається, десь на початку маємо метод copyVis, який дозволяє заміняти поля на null. Таким самим чином в проєкті реалізована і решта доменних моделей, як от, наприклад, event. Виглядає аналогічно. І я приділяю так багато уваги реалізації моделей саме за допомогою Frist, бо це є основою першої оптимізації, яку ми будемо виконувати. І ще мушу додати про Frist таку деталь, як наслідування. Я підготувала ще один plain dart old object, event details. Тут в мене реалізована ієрархія з декількох класів. Маємо базовий клас event details і маємо три наслідника: announced event details, not announced event details і unknown. І як бачимо, вони мають різний набір полів. Ну і імплементять оцей базовий клас. І зрозуміло, що ці plain dart об'єкти мають ті самі недоліки, що я щойно демонструвала. І таку саму ієрархію можна повторити у Frist за допомогою такої концепції, як юніони. Тож подивимось тепер на event details, що реалізована з Frist. Аналогічно маємо анотацію part file. І маємо тут об'явлені три іменовані конструктори. Вони мають, знову ж таки, різний набір полів. І це призводить до того, що після генерації коду ми маємо аналогічну ієрархію. Маємо базовий клас event details, а також три наслідники announced, not announced і unknown, які мають ось свій відповідний набір полів. Абсолютно ідентично ось цій ієрархії, але вже маємо ці всі реалізації equals, hashcode, toString, copyVis і таке інше. Тож, Frist – дуже потужний інструмент. Насправді, ще купою корисного функціоналу, який ми в своєму проєкті використовуємо щоденно. Але для нашого воркшопу цього має бути вже достатньо. І так, оскільки ви тепер знайомі з фундаментом оптимізації і з недоліками поточного рішення, нагадаю, що ми маємо два набіри моделей і мапери. Я можу нарешті розповісти, в чому саме полягатиме оптимізація. Мети насправді дві. Перше буде це позбутися ось цього ручного парсінгу в API-моделях. Ще раз відкрию API summary. Ось це все. І це можна зробити за допомогою пакету JSON Serializable. Але ця оптимізація доволі очевидна. І навіть якщо відкрити документацію по Flutter у прикладі з отримання даних з інтернету, вже міститься рекомендація використовувати JSON Serializable. А більш глобальна мета – це позбавитись от цього дублювання даних між API і доменними моделями і прибрати мапери, що копіюють поля з API у доменні моделі. Тож, я зараз покажу, як можна обійтися одним лише набором доменних моделей, що зараз вже використовується на рівні бізнес-логіки і UI, і використати його також для спілкування з бекендом. І при цьому цей підхід не матиме того недоліку, через який взагалі з'явилась Data Transfer Object. Якщо раптом структура об'єкта зміниться на бекенді, все, що нам доведеться зробити, це змінити пару анотацій або конвертерів і перегенерити код. Але нам не доведеться міняти саму модель.
А значить, і наша бізнес-логіка, і UI залишаться незмінними. Ми почнемо з простих прикладів, де дані з бекенду або матчаться один в один на ту структуру даних, що нам підходить у UI, або потребують незначних змін, як то назва самого поля або тип даних. Розберемо також, що робити з ЄНАМ та як красиво обробити ситуацію, коли бекенд раптом вирішив надсилати досі невідоме значення в поле з ЄНАМ. А також подивимось на кейс, коли в одному полі можуть приходити різні набори даних в залежності від якогось маркеру, який є частиною JSON, що належить саме тому полю. І також розберемо кейс, коли такий маркер знаходиться поза JSON, який призначений для цього поля. Я дуже багато вже наговорила, давайте нарешті щось зарефакторимо. Отже, як я обіцяла, маємо тут файл з інструкціями, лежить в корені проєкту. І перше, що зробимо, це змінимо модель Event Summary. Оскільки я збираюсь позбутись API-моделей і маперів, тобто я хочу, щоб в мене лишилась тільки доменна модель, буду міняти саме її. Значить, почну я з того, що додам залежність JSON annotation. В dependency і JSON serializable в dev dependency. Якщо раптом повторюєте за мною, то вже час починати. Так, і виконую pubget. В інструкції сказано в файлі event summary. Давайте закрию все решту. В файлі event summary додати part файл, тобто в нас з'явиться другий part файл. А також додати factory constructor з назвою from JSON. Оце, власне, і все, що потрібно, аби фріст модель, до фріст моделі додати функціонал JSON Serializable. Як я обіцяла, код не компілиться, але ми можемо це виправити, запустивши ось цю команду. Вона в інструкціях також зазначена. Так, команда виконалася успішно, ми вже маємо новий файл. Я хочу одразу звернути увагу на декілька речей. По-перше, скоріш за все, у вашій ідеї немає такого от красивого згортання згенерених файлів під основним файлом. І це налаштовується ось тут в options проєкту File Nesting. Скоріш за все, деякі з цих файлів у вас вже зазначені. Але як бачите, в мене тут є .frist.dart, .gdart. І декілька інших. Тож дуже зручно саме так налаштувати IDE. У VS Code, на жаль, такої функції немає. Зараз я це той самий проєкт у мене відкритий. І бачимо, тут всі файли лежать на одному рівні. Функції згортання в ньому нема, але можна в файлі settings.json, що лежить в apps.vscode, налаштувати ось такий exclude. І тоді ці файли просто не будуть відображатися в проєкті. Все одно треба пам'ятати, що вони насправді там є. Тож, обирайте самі, як вам більше подобається. Так, і ще на що хочу звернути увагу, це те, що в нас в проєкті з'явилися ворнінги у файлі, який нам згенерив BuildRunner. Отже, давайте їх виключимо з аналізу.
Зрозуміло, що в ідеалі хотілося б аналізувати і згенерені файли. І буває, що через невірне налаштування вони містять невалідний код. І якщо їх видалити з аналізу, то про це можна дізнатися тільки, коли вже запустити додаток. Але правил лінтеру багато, і деякі з них протирічать одне одному. А кожен Flutter-проєкт має свій власний унікальний набір цих правил, що підходять саме цій команді. І тому автори кодогенераційних пакетів просто не в змозі задовольнити усім можливим правилам, тому ми просто виключаємо їх з аналізу, аби ці ворнінги не відволікали нас від проблем у власному коді. Тож це change номер 3. В файлі Analysis Options YAML треба додати ось ці налаштування для аналайзера. І ворнінги пропали. Так, і ще популярне питання, чи додавати згенерені файли до Git. І насправді тут немає ідеальної відповіді. Якщо не додавати і домовитись, що так, окей, на новій девелоперській машині або на CI треба завжди спочатку згенерити код, а потім вже робити білд. І тоді згенерений код точно буде свіжим, відповідним до конфігурації, яку ми задали ось цьому основному файлі. Але в цього також є свої недоліки. Через те, що згенереного коду бракує в репозиторії, код там завжди буде в непрацьовуючому стані. І до того ж, якщо проєкт більш-менш серйозний і має десятки пакетів, то генерація коду займає суттєвий час. Наприклад, в нашому проєкті з більш ніж 300 пакетів кодогенерація займає більше 2 годин на M1 чипі. Тож у своєму проєкті ми додаємо згенерені файли до гіта. Через це наш проєкт майже завжди в актуальному стані. Дійсно, команда може час від часу забути перегенерити код, особливо якщо вони зробили невеликий change, і код все одно компілиться, але змінився сам функціонал. Команда перехворіла цю проблему десь за 2-3 місяці після того, як ми активно стали використовувати Build Runner, і зараз цієї проблеми майже немає. Отже, я особисто рекомендую комітити згенерені файли. Тож давайте подивимось на вміст згенереного файлу, що нам додав JSON Serializable. Тут ми, в принципі, маємо майже аналогічний код до того, який я до цього написала руками в API Event Summary. ID та name читаємо коректно, по ключах ID та name вони мають такі самі назви. Але тут бачимо, що image також читається по ключу з JSON image, але насправді нам backend надішле лінку на картинку в полі image.url. І це фікситься наступною зміною з інструкції номер 4. Додамо до image.ui ось таку анотацію JSON key, вказуючи name image.ui. Тепер ми можемо кодогенерацію запустити знову, але вже у watch режимі. Watch режим, на відміну від build, який виконався один раз і все, watch буде висіти як постійний процес і реагувати на будь-які зміни у файловій системі і одразу перегенерювати код. Отже, бачимо, що тепер поле image читається з JSON по ключу image.url, але отримали ось такий новий warning. Annotation JSON key can only be used on fields or getters.
Все, що можемо зробити, це виключити цей warning з аналізатору. Тож, знову ж таки, change number 4 в analysis options YAML файлі додамо ось такий ignore. Так, warning зник. Хочу звернути увагу, що в цьому згенерованому файлі ми вже маємо парсинг URI, парсинг типу DateTime, і, в принципі, JSON Serializable підтримує багато базових типів, включно з колекціями. Але StartDate і EndDate, вони то дійсно DateTime, але ось цей парс очікує на ISO стандарт, хоча насправді бекенд нам присилає дати в своєму вигаданому форматі. І це приклад з реального життя і з реального бекенду. Я тут в корені проєкту також поклала папку samples, в якій можна знайти приклади відповіді від бекенду. Цей файл events містить відповідь на запит списку івентів. Бачимо, що тут start і end date вказані як рік, дефіс місяць, дефіс дата. І це теж можна пофіксити за допомогою конфігурації JSON Serializable. Звернемось до інструкцій. Change номер 5. Створімо нову папку API Core Converter. І створимо в ній файл date time to dashed string converter. Скопіюємо цей конвертер. І подивимось, що тут відбувається. Тобто цей клас наслідує JSON converter. Цей клас generic, і ми одразу вказуємо тип поля, яким буде, воно буде в JSON, і тип поля, яким воно буде в моделі. І він нас змушує перевизначити два методи. From JSON, тобто ми отримуємо JSON рядок і повертаємо date time. І той JSON, який робить зворотню конвертацію. Тобто тут ми беремо рядок, розбиваємо його по дефісах, і бажаємо, що перше – це рік, місяць і дата. Тепер ми можемо застосувати цей конвертер до наших дат. Повернемося в файл Event Summary і замінимо, в принципі, додамо ось цей конвертер як анотацію до поля Start Date. Так, додамо імпорт. Оскільки в мене кодогенерація запущена в watch режимі, одразу бачимо, що цей конвертер буде використовуватися при читанні start date з JSON. Так, покажу дещо цікавеньке тут. Оскільки в дарті будь-яку константу можна використовувати як анотацію, ми можемо оголосити глобальну константу instance такого конвертеру. Наприклад, ось тут. І тепер ми можемо використати саме цей instance як анотацію, наприклад, до end date. Де такий підхід може бути корисним? Якщо мій константний конструктор ось цього конвертеру приймав якісь налаштування в параметрах, можна було б заздалегідь створити декілька подібних інстансів з різними значеннями тих параметрів. І для цього я підготувала
інший приклад. Створімо ще один конвертер по сусідству. Цей називається Date Time to Separated String. Він дуже схожий на попередній конвертер, але він не використовує конкретно дефіси, а використовує сепаратор, який приходить йому в конструктор. Тому тепер мені доволі зручно, наприклад, об'явити два інстанси з різними значеннями параметру. І тобто ось це мій такий самий date time to dashed string converter, але якби в мене дата була через slash, ось мені не потрібно оголошити новий конвертер, достатньо оголосити новий інстанс з іншим значенням, і цю константу також можна використовувати як в анотацію у JSON Serializable. А можна навіть на рівні моделі, наприклад, оголосити EndDate конвертер, сказати, що насправді EndDate має конвертуватися як DateTimeToDashed, і використовувати його ось так. Все це абсолютно еквівалентні записи. Тут вже філософське питання, чи варто перевизначати конвертери на рівні моделі, вказуючи, для якого поля вони призначені. Отже, ми частково вже зробили модель Event Summary придатною для використання, для спілкування з бекендом замість API Event Summary. Але мусимо ще поговорити про enum. Тут я маю enum Event Type. І має він значення, як я вже показувала в UI, конференція, Meetup, DevFest. І я зазвичай додаю unknown. Це буде таким бекапом, якщо бекенд раптом надсилатиме невідоме значення. І якщо ми подивимося в цю, знову, в приклад даних, які нам надсилає бекенд, бачимо, що для конференції він надійшли з такого слова conf, для мітапу meetup, а для DevFest запис буде ось таким. А якщо ми подивимось той код, який нам згенерив JSON Serializable, як він збирається парсити по летап type. Він собі згенерив мапу відповідності між рядком, який приходитиме з бекенду, і нам, в який він це розпарсить. Як бачимо, тут значення не співпадають. Отже, в мануальній імплементації я мала приблизно схожу логіку. Не мапу, а свіч, але, як бачите, тут вручну вказувало ці значення, які очікуються з бекенду. Тож, аби змусити JSON Serializable повторити саме цю логіку з цими рядками, маємо виконати наступний change. Ми просто мусимо змінити то, як оголошений наш enum event type. Власне, що тут додалось? До кожного значення, яке буде приходити з бекенд, я додала анотацію JSON value і вказала рядок, яким він має приходити з бекенду. І оскільки ми запустили кодогенерацію в watch режимі, маємо одразу побачити, що тепер код, який згенерив JSON Serializable, оновився, і тут використовуються коректні значення. Як я вже сказала, я зазвичай до enum додаю ще значення unknown. І якщо раптом бекенд вирішить надіслати нам якесь значення, до якого ми ще не готові, достатньо додати ось таку анотацію JSON key з параметром unknown enum value.
Отже, тепер в згенерованому коді це значення передається далі в внутрішню функцію inamd-code, яка його підставить, якщо не знайде якоїсь відповідності. Так, це все про інами. Наостанок ще додам, що в разі, якщо наш код вимагає, аби якесь поле обов'язково мало значення, а бекен нам його не надіслав, можна задавати полям дефолтне значення. Ось наступний change. Наприклад, можна до поля name застосувати порожній рядок, а до поля type, окрім того, що ми нещодавно додали unknown і numValue, також застосуємо default unknown. Тобто поле type буде мати тип unknown не тільки, якщо бекенд прислав щось невідоме, але і якщо він взагалі нічого не прислав. Бачимо, що код перегенерився, і тепер, якщо name було порожнім, ці два знаки питання означають, що якщо зліва значення null, використається значення справа, і так само до поля type. Ще одне гарне питання в цій темі – це чи зазначати ось такі JSON-keys name, якщо ім'я моделі, ім'я поля в домені моделі співпадає з іменем ключа в JSON-і. Бо, як бачимо, наприклад, ID, name і type і інші поля парсяться автоматично з мапи JSON по ключам, які так і називаються, як ці property. І з одного боку, якщо ми вже розмовляємо про оптимізацію коду, нібито і не варто їх додавати, бо це зайвий код, воно ж і так працює. А з іншого боку, якщо казати, що нашою метою також є мінімізація помилок, то варто взагалі-то було б їх додавати. Інакше не виключно на ситуація, що нам захочеться перейменувати поле, і при цьому ми забудемо, що а тепер нам треба додати ось цей JSON key name, бо бекенд про наше перейменування нічого не знає. Тож, моя персональна думка, треба додавати JSON key до полей, навіть якщо імена співпадають. Отже, наступний change. Це просто додає оцей JSON key name до всіх полів моделі event summary. Тепер, що мені лишилося, це change номер 9. Я насправді тепер можу вже видалити всі використання API event summary і використати event summary замість нього. Отже, в файлі Events API так, метод getEvents тепер мене повертатиме перелік моделей EventSummary і API-response я отримуватиму список EventSummary, і EventSummary також має конструктор FromJSON. Видалю непотрібний імпорт. І тепер треба в репозиторії прибрати ось цей, по-перше, сам мапер і виклик його. Прибираємо виклик, а сам мапер у нас був папці мапер event summary. Тепер можу видалити цей файл повністю. Так, чи нічого не забула? Ні. І насправді я можу перезапустити додаток. Ні, якась помилка. Ага, зайвий імпорт лишився. Тож я можу перезапустити додаток і побачити, що насправді нічого не змінилось,
Але разом з тим ми вже позбавились деякого коду. Тобто нічого не змінилось в хорошому сенсі. Як бачите, нам вдалося замінити створення додаткової API моделі і мапера на фріст моделі з анотаціями, конвертерами і перетворенням єнамів від JSON Serializable. Ми вже розглянули кейс, коли поля доменної моделі повністю співпадають з полями моделі, що приходить з бекенду. Навчилися міняти імена або тип полів за допомогою JSON keys, оцим name, та конвертерів. Розібрались, як вказувати дефолтні значення, якщо бекенд нічого не прислав, та подивилися, як ефективно працювати з інамами. А тут я погоджуся, що модель Event Summary тепер менш читабельна, і коди, що парсив JSON і копіював поля моделі з одної в іншу, що був написаний людиною, був більш зрозумілим. Але тут варто згадати, що я вам казала на початку, щодо вимог до цього підходу. Максимум цінності за мінімум рядків коду. Плюс мінімізація вирогідності механічних помилок. Тож, при таких масштабах проєкту, як наш, більшість рішень дійсно перестають бути ідеальними і однозначними, і доводиться йти на компроміси. І в будь-якому рішенні будуть негативні аспекти, з якими доводиться співіснувати. Так, розглянемо тепер модель event. А саме її поле details. Сама модель event вже, сподіваюсь, виглядає не так неочевидно, це фрізд модель. До неї ще повернемось, подивимось на event details. Це в нас фрізд union, як я розповідала. Це нам допомагає реалізувати ієрархію класів. І подивимось конкретно на ще одну вложену модель event location. Насправді, аби застосовувати фріст і JSON Serializable до будь-якої моделі, треба вже їх застосовувати до усіх вкладених моделей, тож нам доведеться зробити цю саму вправу для всіх цих моделей. І я почну з найменшої, найглибшої. Це знову Union. Маємо тут базовий клас Event Location і чотири наслідники. Online Event, в якого є посилання на стрім, і In-Person Event, в якого є фізична адреса, гібридний івент, який має і то інше, і unknown на випадок, якщо ми не змогли визначитись, щось нам бекенд не то прислав. А якраз і подивимось на те, що нам присилає бекенд. Наприклад, у відповіді на запит про деталі івенту Flutter and Friends бачимо, що відповідь має поле details, внутрішня модель має поле location, і тут ми маємо поле address і тип in person. Якщо подивимось, наприклад, на інформацію про Flutteristas conference, то тут location має type online, і тому маємо поруч stream URL. Event, який є гібридним, в нього location має type hybrid і маємо два поля. Тобто ось цей шматочок JSON, який призначений для поля location, містить в собі маркер type, і в залежності від його значення ми маємо створити моделі різного типу, відповідно online, in-person або гібридний. По-перше, зробимо цю event location модель теж JSON serializable моделлю. Це в нас інструкція номер 10. По-перше, до event location файлу додамо part.
По-друге, додамо from JSON конструктор. Так, і оскільки кодогенерація все ще запущена в watch режимі, вже отримали файл .g з згенереним кодом. І в цьому файлі ми бачимо, що є методи from.json і to.json для кожного з тих підтипів. Ось online event, ось in-person event, гібридний event. Але ж де код, який вирішуватиме, який з цих методів викликати? Цей код знаходиться в файлі .frist. Ні, не event summary. Event location. Frist. Тут ми бачимо ось такий свіч. Якщо в JSON є філда runtime type, і в неї одне з таких значень, от створимо тоді, викликаємо ті from.json методи з цього .g файлу. Тож, маємо це якесь дивне поле runtime type, а також бачимо, що значення не співпадають з тими, які нам надійшли бекенд. І аби адаптувати цей згенерений код до тієї інформації, яку нам надійшли бекенд, треба просто змінити очікування від ось цього поля runtime type. І це ми зробимо за допомогою change номер 11 в event location знову. По-перше, ми анотуємо всю модель вже не з анотацією frist маленької літери, а аби передати в неї якісь параметри, мусимо використати її конструктор. Тобто тут ми вказуємо назву поля, яке є маркером, який надходитиме у JSON. А далі ми мусимо анотувати кожен з конструкторів ось таку анотацію freeze union value і зазначити, як саме має називатиме, яке саме значення матиме той маркер, відповідно до якого треба створити цей конструктор. Отже, online, in person, через дефіс. І гібрид. Так, подивимось знову на той свіч. Він вже оновився. Тепер ми, зрозуміло, з JSON зможемо прочитати потрібний нам маркер, бо він дійсно лежатиме по ключу type. І вже бачимо, що коректно оновилося значення, яке той маркер може мати. Але бачимо, якщо прийде якесь незрозуміле значення, ми отримаємо exception. А натомість ми хочемо отримати unknown, щоб наш додаток не звалився з exception, а ми змогли коректно обробити це значення. Тож, ще один change. Це до анотації додати fallback union. Тепер бачимо, дефолт в цьому свічі не викидає exception, а натомість повертає unknown event. Оце, власне, і все. Декілька анотацій. І ми щойно розпарсили модель зі змінною кількістю полів, яка залежить від індикатору, що лежить поруч з тими полями у тому самому JSON. І можемо порівняти цю імплементацію з ручною API Event Location. Я мала схожий свіч, ну і бачити кожне з цих моделей мала свій from.json конструктор, де я вже парсила поля, характерні для цього об'єкту. Тож ми можемо прибрати цю тепер модель API Event Location і її mapper
Інструкція номер 12. В API event details моделі, яка поки що лишається API моделлю, ми заміняємо використання API event location на просто event location. Так. Додаємо імпорт. Непотрібний імпорт прибираємо. Також тепер мусимо оновити мапер Event Details моделі. Так. І все, можемо прибрати файл API Event Location і мапер. Очевидь, знову забула прибрати імпорт. Так, і можемо перезапустити додаток. Тобто, сходимо в Flutter and Friends, бачимо, що там все ще фізична адреса, у Flutteristas Conference все ще онлайн, і у The Fest все ще гібридний івент з обома даними. Ще хочу звернути увагу, що для івенту DroidCon Italy раптом бекенд вирішив надсилати значення, яке ми не очікували. Zoom. Івент буде в Zoom. Але оскільки ми заздалегідь подбали про те, щоб незнайомі значення парсити в тип unknown, ми змогли в презентейшн реалізації цю ситуацію обробити, і DroidCon Italy ми просто кажемо Location details are unknown. Тепер ми повернімося до моделі Event Details, яка містила в собі цей Event Location, і розберемося з нею. Вона нам допоможе розібрати інший випадок з юніонами. Подивимось, в чому тут цікавинка. І знову ж таки, відповідь від бекенда Event Flutter and Friends. Бачимо, що ця модель має поле announced true. І тоді оці поле details містить description, дати, локацію і все таке. А тепер, якщо подивимось на Event Flutter Global Summit, який має поле announced false, тут поле details має лише description. Тобто, знову ж таки, ситуація з змінною кількістю полей. Тобто, насправді, ми будемо парсити їх в різні об'єкти, але оцей маркер не знаходиться внутрі JSON, що призначений для цієї моделі. Тож, розберемося, що ми будемо робити в цьому випадку. Як завжди, почнемо з того, щоб зробити цю модель JSON Serializable. Додамо part до цієї моделі. Так, і додамо конструктор from JSON. І ми вже знаємо, що в G-файлі в нас буде код, що парсить кожний окремий з цих класів announced, not announced і unknown. Але FREEZED файл міститиме ось той свіч. І знову ж таки, JSON береться по ключу runtime type, і в нас тут є якісь очікування. Але насправді цього поля в JSON нема. І взагалі ніякого іншого поля в цьому JSON теж нема. Тож додамо його туди. Для цього, по-перше, це буде в нас change номер 14. З change номер 13 забула порекомендувати одразу сказати, що
в будь-якій незрозумілій ситуації, хай значення буде unknown. Але change номер 14, в якому ми будемо додавати маркер до JSON, він стосуватиметься моделі, яка містить модель event details, тобто самої моделі event. Почнемо з того, що зробимо її також JSON Serializable Event моделі, тобто додамо part .j.dart, додамо до неї також конструктор from JSON. Так, і подивимось на згенерений .g файл. Тобто бачимо, що details тут в конструктор event details from JSON просто передається частина JSON, що міститься під ключем details. І ми знаємо, що ця частина JSON не містить маркеру. Але весь цей JSON містить маркер, це поле, ось це announced true або false. Тож будемо зараз додавати цей маркер в внутрішній JSON, присвячений details. Для цього маємо наступний change номер 15. Тут ми до декларації поля details додамо ось такий JSON key з read value. Read value – це має бути глобальна функція. Зараз ми подивимось детально, що вона робить, але одразу давайте подивимось, як вона використовується в згенерованому файлі. Тобто тепер event details конструктор викличеться з результатом, який ми отримуємо від цієї функції. І в цю функцію передасться весь JSON, не конкретно для details, а весь. І також передасться назва ключа details, що саме ця частина JSON буде присвячена для цього поля. Тож подивимось, що ми робимо в цій функції. Ми беремо весь цей JSON, читаємо з нього поле announced, бо воно там є. І залежачи від значення, яке ми в ньому отримали, вирішимо, як називатиметься наш конструктор, бо якщо не задавати ось ці phrase union value, як ми робили в event location, то за замовчуванням ось ці назви конструкторів так і будуть очікуватися у JSON. Отже, ми додаємо, визначаємо, яке має бути значення цього маркеру, і тепер ми з усього JSON присвячено для моделі event. Беремо частину, яка призначена для поля details, і додаємо в нього поле runtime type. Тепер ось цей switch в event details дійсно зможе його там знайти, і дійсно значення будуть такими, які він очікує. Тож ось такий прийом з read event read value параметром є дуже потужним і дозволяє суттєво міняти структуру даних, що надходять з бекенду. Тож ми застраховані від необхідності міняти бізнес-логіку або UI, якщо на бекенді раптом навіть сильно змінилась структура даних, бо ми завжди можемо підігнати її під те, що нам потрібно. Так, про всяк випадок знову ж таки додам дефолт в unknown. І тепер ми можемо позбутися решти, взагалі решти маперів і API моделей, бо це була остання модель. Тож в events API замінимо використання API event на просто event. Так, пофіксуємо імпорт. Зайвий імпорт переберемо. Так, і в Events репозиторії тепер ми можемо прибрати виклик цього мапера.
І тепер можемо видалити, в принципі, всю папку Model і Mapper. Так, здається, нічого не забула. Можемо перезапустити додаток. Бачимо, що Flutter and Friends досі мають назву, дату, description і локацію. І Flutter Global Summit досі їх не мають. Але картинки зникли. Це через те, що ми не доробили нашу модель event. Знову ж таки, треба замінити ключ, по якому читається значення картинки. І знову ж треба оновити поле type, задавши всі ті прийоми, які ми нещодавно розглянули для інамів. Так, тепер картинки на місці. І тип івенту все ще коректний. Це announced event, а це не announced. А тепер раптово бекенд вирішив надсилати нам тип івенту. Упс, не один з тих, до якого ми звикли, а воркшоп. І оскільки ми тут задали цей unknown і num value unknown, в цьому івенті Flutter KG, якщо пам'ятаєте, ми тут мали more information about the meetup, the first conference, а тут ми маємо generic event, бо ми не були готові до типу meetup і показали user-friendly повідомлення замість exception. Ще декілька моментів, які мушу згадати про JSON Serializable. По-перше, якщо ми подивимось на ще раз на цей .g файл, бачимо, що коли об'єкт event серіалізується в JSON, немає виклику to JSON у внутрішній моделі details. Це дефолтна поведінка JSON Serializable, на жаль. І аби її пофіксити, мусимо створити build.yaml файл поруч з pubspec.yaml файлом. І додати туди ось такий код. Build.yaml файл – це файл з налаштуваннями для всіх кодогенераційних пакетів, які використовуються в цьому проєкті. І бачимо, що ми конфігуруємо JSON Serializable, задаючи йому explicit to JSON true. Це якраз фіксить ту поведінку, що я показала. Ну і на додачу зазвичай я додаю included null false. Тобто, якщо поле null, не треба його додавати до JSON і відправляти на бекенд. Тепер бачимо, що згенерений код змінився. По-перше, бачимо цей виклик to JSON на деталях. А по-друге, з'явилась функція writeNotNull, яка викликається перед записом nullable полів. Ну і останнє в цій темі – це API response. Це в нас простий Dart-об'єкт, generic. Ми також можемо його замінити на FreeStModel. Бо Фріст тепер підтримує дженеріки. Його FromJSON конструктор відрізняється від решти, бо це дженерік тип. І аби знати, як ось цей внутрішній тип парсити з JSON, він просто приймає функцію, яка знає, як це робити. От. Це все по оптимізації моделей.
Як бачите, в нас взагалі не лишилось API-моделей, окрім ось цього API-response, що собою являє обгортку над даними у відповіді від бекенду. І, відповідно, він не має сенсу у бізнес-логіці. І всі мапери також пішли. Спочатку може бути трохи дивно використовувати цей підхід, особливо якщо книжки вчать на зворотньому. Але з мого досвіду в десятках мобайл-проєктів і не тільки Flutter, подвійний набір моделей дійсно не потрібний. Можна суттєво скоротити необхідну кількість коду за рахунок свідомого використання таких пакетів, як FreeRest і JSON Serializable. Я багато зараз чого розповіла про їх функціонал, і все одно це не все, тож читайте документацію, експериментуйте. Перейдемо до оптимізації класів, що реалізують запити до бекенду. Розглянемо ось цей Events API. Що відбувається? Він отримує якийсь API-кі від якогось API-кі-менеджеру і додає його в хедери. Ну і потім виконує запит до Dio по конкретному шляху. А також ці дані, отримані дані, розпарсить через оті конструктори FromJSON, які нам вже згенерив JSON Serializable. І розглянемо ще інший API, Support API. В додатку ще є дві функції – підтримати івент як спікер або як спонсор. І ці кнопки викликають також ці методи. Тут відбувається приблизно те саме API, які ми читаємо, а також читаємо якусь автентикацію. І цю автентикацію додаємо в хедер OS. Тож бекенд очікує в такому хедері побачити ім'я юзера. Тож перший change – це піти в цей OS Data Manager і задати тут якесь своє ім'я. Бо бекенд без того не дасть валідної відповіді на запит. Запустимо додаток, подивимось на цей функціонал. Apply to speak. Тобто я оце ім'я юзера передала в хедерах, в хедері OS на бекенд. Там він його прочитав і сформував оцей меседж. Цей меседж йде повністю з бекенду. Це така дуже примітивна імітація аутентикації. В умовах реального продукту це, скоріш за все, був би токен, з якого бекенд сам міг би розуміти, хто саме робить запит. Але для нашої демонстрації достатньо. Так. І що ж, почнемо оптимізувати. Для початку позбавимось дублікації коду довкола API-кі. Для цього я познайомлю або нагадаю вам про механізм інтерсепторів. Тобто API-кі в нас додається до кожного запиту, який ми робимо. Це можна оптимізувати і прибрати дублювання коду довкола цього. В папці API-core створимо ось такий append API-кі інтерсептор. Що відбувається? Це клас наслідує від інтерсептора, що є частиною пакету Dio, і він визначає метод onRequest, тобто це callback, який викличеться при кожному запиті. І це те саме місце, де ми можемо замість наших API-класів використати цей API-key-менеджер, взяти в нього API-key, якщо він присутній, пропустити запит, додавши його в хедер. Якщо відсутні, навіть виконати exception. Тож ми зараз мусимо цей інтерсептор приатачити до Dio. Ось тут є метод, де Dio створюється, і зараз тут тільки base URL задається. А тепер цей метод прийматиме ще інтерсептор, і цей інтерсептор передається в перелік інтерсепторів. Зрозуміло? Тепер в тому місці, де ми інстанціюємо Dio, в сервіс-локаторі, мусимо оновити також код з оцим.
тепер ми можемо прибрати цей API Key Manager з обох API класів. Так, Events API змінили і також міняю Support API. Тобто прибираю тільки header API key. Так, і мушу оновити місце, де він створюється. Окей, така проста оптимізація. Але зараз цей же принцип нам знадобиться для більш цікавої оптимізації. Подивимось, як ось цей Support API обходиться з хедером аутентикації. Знову ж таки, запитує дані в якогось менеджеру і додає в хедер OAuth. І зрозуміло, що ми зараз будемо створювати новий інтерсептор, аби ці дані туди додавати. Але в нас є запити з Events API, яким це не потрібно, і є запити з Support API, які цього потребують. І найпростішим рішенням тут в тому інтерсепторі було б мати якийсь перелік або ексепшенів, або методів, яким це потрібно. Але в такому підході є недолік, тому що тоді б на цей список доводилось підтримувати активно, і він би розрісся до неймовірних розмірів, якщо ми пишемо великий проєкт. Тобто, що ми натомість хочемо? Ми лишимо відповідальність за рішення, чи потрібен такий хедер на ось цьому класі API, а в інтерсепторі, тобто і в цьому класі API, ми додаватимемо якийсь маркер, чи потрібно додавати ці дані. А інтерсептор буде на той маркер дивитись і дані ті додавати. Тож, виконуємо ці ченджі. Номер 22. По-перше, створимо сам такий маркер. Наприклад, в папці API Core, в папці Marker. Поки що це просто рядок. Але цей рядок буде ключем в мапі, в якій інтерсептор буде шукати, чи цей маркер йому хтось поклав. Тож, створімо ще один інтерсептор. Append OS Interceptor. І подивимось, що він робить. Він також має метод onRequest. Цього разу це метод асинхронний. Це допустимо в Dart. І що він робить? Він з Request Options прочитає мапу Extra. Extra – це мапа String Dynamic, яка йде з Dio реквестом, в яку ми можемо покласти що завгодно, коли завгодно, вона на бекенд все одно не відправиться. І в цій мапі він шукатиме ключ, той маркер, що ми щойно оголосили. Якщо його не існує, немає того маркеру, просто відпускаємо реквест, що він виконувався. А якщо той маркер існує, то ми намагаємось прочитати дані аутентикації, токен, і якщо він є, то додаємо його в хедери, якщо нема, exception. Отже, зараз ми маємо цей інтерсептор приатачити до Dio. Пофіксимо імпорт. Так. Оновимо місце, де той Dio створюється. Тепер залишилось в самому API, там, де ми маємо запити, які потребують цього хедера.
Тут ми вже можемо прибрати саме використання цього менеджеру, але натомість ми маємо щось покласти в мапу екстра. Тож, замість того, що ми раніше самі вручну задавали header os, тепер ми тільки задаватимемо мапу екстра, яка містить маркер. Додамо імпорт. І приберемо ще один параметр. Насправді, в плані функціоналу нічого не змінилось, але ситуація насправді значно покращилась, особливо якщо врахувати, знову ж таки, масштаб, на якому можна цю оптимізацію використовувати. Повернімось до Events API і подивимось на інший аспект. Все одно коду забагато. Робимо запити до Dio, парсимо відповідь. Замість цього всього вручну використаємо пакет Retrofit, як обіцяли. Зробимо наступний change. Додамо Retrofit як залежність. І Retrofit Generator. Зробимо pubget і мусимо перезапустити кодогенерацію, бо кожен раз, як список залежності міняється, вона припиняє слідкувати за файловою системою. Тепер закоментимо поточну імплементацію Events API і натомість візьмемо ось цю нову з зміни номер 24, аби порівняти. Що ми тут маємо? Маємо клас з конструктором, який приймає Dio. Те саме мали до цього. Маємо метод getEvents, який приймав рядок sort і використовував його як query параметр. Мали метод getEvents, параметр sort використовувався як query параметр. Робимо get запит по шляху slash events. Так само, як і робили раніше, get events. І тип, який ми повертаємо, це API-response від списку, від event summary. Абсолютно те саме, що відбувалося раніше. Але значно менше коду. Я тепер це видалю. Подивимось на ось цей part файл, в який весь мій код тепер згенерився. Цей код доволі схожий на те, що я робила до цього. Query parameters, робимо get запит, ось по такому шляху. Тепер ось такий в нас тип значення, яке ми повертаємо, викликаємо from.json, той самий from.json, який нам згенерив JSON Serializable. Тобто весь цей код тепер згенерений замість мене, а я тільки оголосила два методи ось таким чином. Цікавий момент з оцим параметром sort. Це query параметр і це рядок. Але ж насправді бачимо в event репозиторії, що він оперує і намом event sorting, який має ці значення by name, by date, і він переганяє це в рядок, який до того ж має тут дефіси. Було б круто приймати це як і нам, і ось тут в API. Давайте спробуємо. Інструкція номер 25. Замінимо string на event sorting. І
В репозиторію, зрозуміло. Це переберемо і передаватимемо сам параметр sort. Подивимось на код, який згенерився. Бачимо, що цей параметр sort, в нього береться property name. Але цей name нам не дуже підходить, оскільки, якщо пам'ятаєте, тут в репозиторії ми мали дефіси. В name і name дефісів не буде, на жаль. Але є цікава штука. Якщо б ось цей клас мав метод toJSON, то ретрофіт згенерив би код, який той метод використовував. Тож, давайте це і зробимо. По-перше, якщо пам'ятаєте, що ми робили з enum EventType, ми додали до нього ось такі анотації. І тим самим ми змусили JSON Serializable згенерити, от, наприклад, в класі Event, таку мапу. Але такі мапи генеряться тільки, якщо в якоїсь моделі, як то Event, є філда з типом цей enum. А в нас нема моделі з event sorting, бо це параметр для запиту до бекенду. Тож ми мусимо якось змусити JSON Serializable все одно згенерити нам таку мапу. Отже, для цього перетворимо цей enum на JSON Serializable enum. Тут ми додали part file і анотацію JSON enum з параметром always create. Тобто це означає, навіть якщо не існує моделі, яка б мала філду з цим enum, все одно, будь ласка, згенер нам мапу. І бачимо, ось вона. Тепер ми можемо прямо до enum'у додати метод toJSON, той самий, який потребує ретрофіт. І в цьому методі toJSON ми використовуємо ось цю мапу. Але ж пам'ятаємо, що значення мають бути не такі, а через дефіс. Тож ми можемо або, як у EventType, анотувати кожен з значень enum ось так через JSON value, або оскільки це іменування підпадає під однакове правило, тобто всі слова з маленької літери і через дефіс, ми насправді можемо застосувати ось цей field rename kebab. Тож подивимось на згенерений код. Тепер ми маємо правильні назви. І тепер код, що згенерив ретрофіт, має не крапка name, а крапка toJSON, метод, який ми самі і оголосили. Можемо перезапустити тепер додаток. І подивимось, що насправді список лишився таким самим. Тобто все спрацювало, але аби переконатись ще, підемо в Events Page, це UI для цього переліку, і змінимо сортування не by date, а by name. Перезапустимо додаток і побачимо, що тепер івенти відсортовані за ім'ям. Отже, параметр був переданий коректно. Тут є одне зауваження. Я сильно рекомендую робити і наступний change, номер 26. Тут ми задаємо порядок генерації коду. Може так статися, що ретрофіт згенерить код перед JSON Serializable. Тобто в наших моделей або інамів ще може не бути методу toJSON, а коли його нема, ретрофіт не згенерить код, який би його використовував. Тому в
цих налаштуваннях, я кажу, що JSON Serializable завжди запускається перед RetroFit-генератором. Це ми додаємо в build.yaml файл. Таким чином. Так. І зроблю останню заміну на сьогодні. Це наш support API залишився ще не оптимізованим. Тож, по-перше, я зроблю з ним приблизно таку саму трансформацію, застосувавши RetroFit. Так. Тут пропоную звернути увагу, що RetroFit не тільки підтримує GET запити, а й POST, DELETE, PUT і PATCH. Тут можете бачити, як передавати body в REST запити. А в принципі все те саме. Приймаємо DIO, оголосили декілька методів, шлях, по якому робити запит, і тип повертаємого значення. Але ж в нас в support API в минулій імплементації ми мали оті маркери для інтерсептора, який додає аутентикацію. Без них бекенд відмовиться відповідати на ці запити. Тож, найпростіший change, аби швиденько це повернути, це прямо отак над кожним запитом додати анотацію екстра тим самим маркером. Якщо ми зараз подивимось у згенерений код, побачимо, що так само ми вручну створювали мапу екстра, в яку клали по цьому ключу значення true, яке інтерсептор потім прочитає. А тепер ми цю анотацію сконфігурували RetroFit, щоб він генерив аналогічний код для нас. Але ось ця дублікація коду також мене трохи бентежить, бо можна легко в цьому помилитись. Тому я пропоную прямо поруч з цим маркером, наприклад, оголосити ще й іншу константу, яка буде інстансом ось цього екстра, яка вже містить в собі цей маркер і значення true. І тепер ось цю константу ми можемо використати замість цього повтору над кожним запитом. Тобто, дивіться, що виходить. Ми просто оголосили request і кажемо, а він, до речі, authenticated. І завдяки оцій мережі анотації згенереному коду та інтерсептору в наш request автоматично підставиться authentication header. І ці анотації можна тепер взяти і легко перевикористати, наприклад, над запитами в Events API. Також ці анотації можна, припустимо, ви створили ще одну з іншими маркерами. Їх можна ось так одно над одною писати і додавати декілька до одного запиту. Або можна при декларації анотації тут насправді додавати одразу декілька запитів, бо як раптом ваш authenticated request має на увазі і authorization header, і там client ID, і щось ще подібне, що бекенд потребує. Перезапустимо, аби побачити, що все досі працює. Apply to speak. Бачимо той самий меседж. Тобто, розглянули механізм інтерсепторів. Значно скоротили імплементацію API-класів за допомогою RetroFit. І подивились, як можна додати власні анотації, які вплинуть на згенерений код, і завдяки інтерсепторам DIO взагалі сильно прибрали нам дублікацію коду. Це все, що я хотіла продемонструвати сьогодні. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. Буду вдячна за відгуки на цей воркшоп. Дайте знати, якщо сподобалось, або якщо, на вашу думку, щось можна було змінити. І також, якщо є якісь теми,
про які вам хотілося б почути. Можете писати мені в Twitter, в LinkedIn. І дякую за приділений час.